За 10 хвилин салон мав зачинятися. У магазині лишалися тільки продавчиня та охоронець. Як раптом в ювелірку увірвалися троє невідомих. Молодики були в масках. Погрожуючи зброєю, змусили лягти працівників на підлогу. Далі розбили вітрини, прикраси покидали в сумку та втекли. Діяли дуже швидко. Як розповіли свідки злочину, вироби з золота, які падали, навіть не піднімали з підлоги. Проте дівчина-реалізатор все ж встигла натиснути на тривожну кнопку. Злочинці втекли до прибуття поліції. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Розбій». Поки сума збитків, завданих салону, невідома. Злочинцям же загрожує покарання у вигляді ув'язнення від 7 до 12 років. Наразі грабіжників розшукують. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.